Їхали в машині шестеро, а документи для перевірки на кордоні вирішили надати тільки 5 осіб. Маленьку дівчинку прикрили речами та ковдрою, сподіваючись на те, що її не помітять. Автомобіль, яким слідували громадяни, при прибутті в пункт пропуска водій заявив, що разом з ним в автомобілі слідує ще 4 особи, тобто 5 осіб разом з водієм. Про те, що в даному транспортному засобі перебуває неповнолітня дитина, інформації ні водій, ні будь-хто з пасажирів не надали. Під час проведення перевірки документів було надано лише 5 паспортів осіб, які слідували в даному транспортному засобі, а вже саму дитину було виявлено під час проведення поглибленого огляду. Дитина була накрита ковдрою, зверху ще стояла сумка з речами. Чоловік наполягав на тому, що він є батьком дитини, та от документально цього підтвердити не зміг. Його прізвище з прізвищем дитини, а у неї був з собою біометричний паспорт, не співпадало. Жодних дозвільних документів від мами дитини не було. Мета поїздки також поки залишається загадкою. Виясненням причин такого неправомірного перетину кордону буде займатись поліція. Батько від пояснень як таких відмовився. Він наполягав на тому, що він є батьком дитини і що не врахував, що потрібні документи. Вони думали, що перетнуть кордон приховано, а в Угорщині вже документів на дитину запитувати не будуть. Вони сказали, що збирались на короткий термін. Прес-секретар Мукачівського прикордонного загону також наголосили, що незважаючи на те, що в дитини був при собі біометричний паспорт, перетинати кордон без нотаріально засвідченого дозволу матері батько не мав права. Якщо через кордон слідує неповнолітня особа у супроводі одного з батьків, має бути обов'язково нотаріально завірена згода іншого з батьків про те, що вона дозволяє виїзд дитини за кордон. До того, що в цій нотаріально завіреній згоді має бути вказано країна, куди збирається вивезти дитину, а також терміни. Що стосується вивезення дитини іншими особами, тобто не батьками, також має бути нотаріально завірена згода, але від обох з батьків. Те ж саме з вказанням країни, куди виїжджає дитина і на який термін. Останнім часом почастішали випадки, коли батьки вважають, що якщо на дитину отримали біометричний паспорт, тоді завірена згода батьків не потрібна. Це є помилково, тому що згода від обох з батьків береться лише на отримання паспортного документу для дитини. Вона не є підставою для перетину неповнолітньою особою кордону без згоди батьків. Перетин кордону без нотаріально посвідченої згоди одного з батьків можливий у наступних випадках. Якщо один із батьків є іноземцем або особою без громадянства, якщо у паспорті громадянина України, який не досяг 16-річного віку, або у проїзному документі дитини є запис про вибуття на постійне місце проживання за межі України чи відмітка про взяття на постійний консульський облік у дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном. У разі пред'явлення таких документів або їх нотаріально засвідчених копій. Перше – свідоцтво про смерть одного з батьків. Друге – рішення суду про позбавлення батьківських прав. Третє – рішення суду про визнання другого з батьків безвісно відсутнім або рішення суду про визнання другого з батьків недієздатним. Згідно нових правил, перетинати кордон без віз можуть громадяни з біометричним паспортом. Серед нововведень також сканер відбитків пальців. Заноситься дана особа в базу системи ГАРД. Згідно документів і здійснюється ідентифікація паспорта за даним сканером. Перевіряється особа, особа дані відбуває на комп'ютер, на екрані особу пропускають. Якщо є неспівпадіння або особа стоїть на обліку, вибиває дану особу з обліку, то згідно неї проводиться контроль другої лінії. Сканер відбитків пальців спрацьовує тільки тоді, коли громадяни із даних переліків країн, 72 країни, які треба здавати їм біометричні дані, тобі ж відбитки пальців, автоматично спрацьовує і після того включається сканер, подається громадяну ближче до нього. Перше відвідування на державу, ну, в державу, тобто Україну, він знімає 5 пальців,
Друге повторне відвідування тільки 4, тому що попереднє вже є в базі даних. Прикордонники закликають громадян України, зважаючи на початок літнього сезону, перед поїздкою за кордон особливу увагу звернути на оформлення документів як батьків, так і дітей, аби не потрапити в неприємну ситуацію, тим самим не зіпсувати собі відпочинок.